Доброго дня! В ефірі новини на ЮА Миколаїв. В студії працює Олександр Гордієнко. На Соборній площі розпочали встановлення новорічної ялинки. Елементи конструкції привезли у неділю 8 грудня та почали монтаж каркасу. Сьогодні від ранку роботи тривають. Все це перевезено з місця зберігання сюди. Ось зараз збирається каркас. Щойно буде зібрано каркас, будуть встановлені ось ці зелені деталі. Потім все буде огороджено парканом. Підключенням будуть вже займатися електрики. Скільки вони цим займатимуться, я не знаю. А ми завтра завершимо, змонтуємо. Відкриття ялинки відбудеться 19 грудня. На Соборній площі пройдуть свята. 19 грудня розпочнеться відкриття. Відкриттям музичне шоу для дітей та дорослих, «Лускунчик» та «Таємниця короля щурів». Ну, така тема «Лускунчика». І живі колективи, і піротехнічне шоу від «Нікатери», «Подарунок місту». І потім на канікулах будуть кожного дня дитячі програми, як і вже у минулому році, і позаминулому році. Нагадаємо, ялинку місто придбало у 2017 році. Обійшлося святкове дерево в 3 мільйони гривень. Висота – 22 метри. Світлана Кльосова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Нагадаємо, управління Державної архітектурно-будівельної інспекції на 1 мільйон 800 тисяч гривень оштрафувало департамент житлово-комунального господарства за низку порушень та проведення масових заходів на недобудованій площі Соборній, де вже запланована святкова програма. За коментарем ми звернулися до директора департаменту житлово-комунального господарства Сергія Корінєва. Саме по площі з об'єкта конструкції буде введено експлуатацію, коли буде повністю закритий проєкт, коли будуть встановлені ті мачти освітлення, коли будуть встановлені мобільні катки з деревами, тоді буде введення в експлуатацію. Але всі ми бачимо дороги, які капітально ремонтуються, в тому числі у нашому місці, і при цьому експлуатація цього дорожнього полотна не зупиняється. Є в законі про благоустрій позиція, що об'єкти благоустрою не потребують, саме об'єкти благоустрою, я роблю акцент, що плиткове покриття є благоустроєм, не потребують введення експлуатації, дозволяється їх використовувати. Остаточну крапку має поставити судовий розгляд. Але я впевнений і рахую, що ті приписи, які були виписані обласним ГАСКом на департамент житлово-комунального господарства, не є обґрунтованими. На цьому ранковий блок новин завершено. Наступний випуск дивіться о 13:30. Побачимось.